влада змінюється. Одеський кінофестиваль залишається. Вже в шосте дружина Сергія Тігіпка Вікторія скликала в Одесу поціновувачів кіномистецтва. Почесний гість церемонії відкриття – губернатор Одещини Михайло Саакашвілі. Влада змінюється, Одеський кінофестиваль залишається. Вже в шосте дружина Сергія Тігіпка Вікторія скликала поціновувачу кіномистецтва. Влада змінюється, Одеський кінофестиваль залишається. Вже в шосте дружина Сергія Тігіпка Вікторія скликала в Одесу поціновувачів кіномистецтва. Почесний гість церемонії відкриття – губернатор Одещини Михайло Саакашвілі.